У суботу южненці отримали нагоду придбати овочі по доступній ціні. Ярмарка, яка вже стала в нашому місті традиційною, була організована народним депутатом України Олександром Пресманом. Придбати продукти харчування на проспект Леніна прийшло чимало людей. Картопля, капуста, морква, буряк, цибуля, яблука – все за доступними цінами. Для того, щоб придбати овочі та фрукти, люди вишикувались в черги. Покупці прагнули набрати якомога більше товару, адже за такою привабливою ціною – всього 2 гривні за кілограм – на ринку овочі не купиш. На базарі стільки не купиш одразу. Вот. А ціна підходить вам? Ціна підходить. Спасибо. В умовах нестабільної економіки споживачам дуже складно планувати свій бюджет, а його основна частина йде саме на продукти харчування. Ярмарка стала чудовою нагодою запастися найпопулярнішими овочами про запас. Такі ярмарки вже стали в нашому місті традиційними. Організовує їх народний депутат Олександр Пресман. І кожного разу Олександр Семенович намагається створити для южненців найкращі умови. Я думаю, що сьогоднішня ярмарка дуже актуальна. Сьогоднішня ярмарка особливо актуальна в той момент, коли є якісь проблемой в целом в стране, ну и, конечно, цены, которые сегодня и на базарах, цены, которые сегодня везде, они заставляют задуматься. Попросил, чтобы ярмарка была больше направлена на какие-то социальные моменты, попросил, чтобы ярмарка была больше направлена на какие-то социальные, так сказать, продукты. Это и лук, это и картошка, это и цибуля, яблоко. Я никогда не думал, что вот так вот, как бы, сегодня мы только приехали буквально в 9 часов и еще, так сказать, полтора часа уже как бы яблок нету, и тех продуктов, которые могли бы сегодня, наверное, надо было, наверное, больше брать. Количество, наверное, так сказать, взяли ограниченное. Мешканка Южного Дніна на ярмарку прийшла вже після того, як купила продукти на ринку. Коли побачила ціни і порівняла їх з ринковими, одразу вирішила поповнити харчові запаси. Скупились хорошо, довольні. Так що все хорошо. Спасибо Пресману, що нас так снабжає, допомагає нам хоч немножко, особливо пенсіонерам. От нашого імені, від пенсіонерів, поблагодарити Пресмана. Він нас виручає так взагалі. Ми його чекали, як Бога, що осінь прийде, і він обов'язково на нас пам'ятає. Спасибо йому, дай Бог йому здоров'я. Олександр Семенович обіцяє незабаром провести ще одну ярмарку з більшим асортиментом товарів. Вона відбудеться 18 жовтня.